Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні разом з вами ми приготуємо одну дуже смачну та сирну страву. Має вона назву «Mac and Cheese», або, простіше кажучи, це запіканка з макаронами та сиром хаварті від Комо. Для приготування цієї страви нам потрібно чорний перець, лавровий лист, молоко, вершкове масло, мускатний горіх, борошно, макарони будь-якої форми, тим'ян та сир хаварті. З самого початку нам потрібно відварити макарони. Я думаю, тут нема нічого важкого. Для цього я беру макарони пене. Пене вони називаються по-італійськи, а українською мовою називаються макарони пір'я або пір'їнки. Ставимо воду. Для того, щоб ідеально відварити макарони, нам потрібно на 1 літр води 100 грамів макарон та 10 грамів солі. Тоді вони будуть ідеальними. Приблизно 10 хвилин, і вони будуть готові. А тим часом приготуємо соус бешамель. Для приготування соуса бешамель нам потрібно спочатку розтопити вершкове масло, а потім обсмажити на ньому борошно. Тепер нам треба додати холодне молоко. Якщо ми взяли 50 грамів борошна та 50 грамів вершкового масла, то нам потрібен 1 літр молока. Тепер ретельно все розмішуємо. Таким чином, в нас вже майже готовий соус бешамель. Потрібно лише трішки лаврового листа, ось так, та, звичайно, мускатного горіху. Ретельно розмішуємо. Ах, який крутий аромат. Та знімаємо з вогню. Ось що у нас вийшло. Ось така однорідна молочна структура, має назву бешамель. 10 хвилин пройшло, макарони готові, треба їх процідити. Ось так. Дуже важливо макарони не промивати. Я знаю, що деякі люди промивають макарони, але це вже все в минулому. Раніше, коли макарони були низької якості, то потрібно було обов'язково їх промивати. Але зараз вже таких макаронів немає, тому не треба цього робити. Злили воду і макарони назад. Є. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба додати сир хаварті до соусу бешамель, для того, щоб він рівномірно розподілився по нашим макаронам згодом. Отож, сир хаварті, він виготовлений за датським рецептом. Має вершковий смак, а точніше смак вершкового масла. Цей сир є новим у лінійці сирів Комо, тому зараз ми його скуштуємо і подивимось, що вийде. Цей сир має такий дуже виражений смак сиру, як не дивно, а також нагадує чимось вершкове масло. Я думаю, ідеально підійде для нашої запіканки. Так, тепер беремо терку і на велику терку натираємо сир. Він дуже добре і легко натирається, це плюс. І все як завжди, чим більше сиру, тим буде смачніше. Тепер сир розмішуємо з соусом бешамель і будемо формувати mac and cheese. Беремо ємність, викладаємо перший шар макаронів. Далі трішки тим'яну для більш кращого аромату, але якщо у вас немає свіжого, можете використовувати звичайний сушений. Далі заливаємо перший шар. Подивіться, сир вже розтанув і маса стала такою тянучою. Ідеально, подивіться. Що робить цей сир? Сир хаварті зводить мене з розуму. Треба трішки швидше. Тепер ось так гарну масу розрівнюємо. Є. І додаємо другу частину макарон. Так. І тепер заливаємо другою частиною.
Є. І тепер дуже гарно треба все розрівняти. Ось так. Розподілити по всій ємності. Так. Тепер ось такими рухами. І зверху тепер, як всі шеф-кухарі роблять, трішки сиру. Один, два, три. Тепер все як завжди. Температура 180 градусів. Відправляємо до духовки на 15 хвилин. Бувай. 15 хвилин пройшло. Перевіримо, що у нас там вийшло. Оп. Нічого собі, подивіться. Який. Все дуже гаряче, тому треба обережно. Сир розтанув. Бешамель дуже ніжно вкрив кожну макаронинку. Треба трішки почекати і можемо куштувати. Мак-н-чіз з сиром Хаварті від Комо готовий. Найважче у цій справі – це чекати, поки мак-н-чіз трішки охолоне. Але я вже більше не можу чекати, буду куштувати. Дуже крутий аромат завдяки мускатному горіху, лавровому листу та тим'яну. Крутий аромат та дуже яскраве відчуття вершкового смаку. Я думаю, це все завдяки сиру Хаварті. Я наче на одну секундочку перенісся до Данії.